Різдво є великим святом, встановленим на спогад про народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Різдво Христове – одне із найважливіших християнських свят. Церква в ці дні святкує народження Ісуса Христа, свято світла, свято радості, свято миру, присутності Бога в наших родинах, в наших спільнотах, в нашій Україні, в цьому світі. До свята народження Христа віряни готуються особливо. Варто витримати період різдвяного посту – адвент. Адвент починається за 4 тижні до Різдва у період від 27 листопада до 3 грудня, а завершується 24 грудня. 4 тижні адвенту – це той період, який має пройти кожен вірянин перед народженням Христа. В цей період людина готується з радістю і з таким натхненням прийняти цього Господа. І так, ми обмежуємося певними речами, розуміючи, що нам дечого треба позбутися. Але на цей період адвенту я запропонував своїм парафіянам, щоб ми не лише відмовлялися від чогось, так, від чогось м'ясного, від якихось речей, від якихось забаганок, але додали до нашого життя якесь, можливо, кожний тиждень якесь добро, в якому ми будемо наслідувати вже і в період Різдва, і в нашому житті. Проте важливо пам'ятати, що під час адвенту варто обмежувати себе не лише у вживанні певної їжі. В період адвенту ми є запрошені не лише обмежувати себе в якійсь їжі, але і в певних поступках, поступово додаючи певні добрі справи до нашого життя. Напередодні або в день надвечір'я свята 24 грудня дотримуються особливо суворого посту, що отримав назву «Святвечір», тому що в цей день вживається в їжу сочиво, зварені з медом пшеничні або ячмінні зерна. За традицією, піст святвечора закінчується з появою на небі першої вечірньої зорі. Вечір збираємося біля столу, готуються страви, так? Мама із бабусею готували тих мінімум 12 страв, ці страви були завжди пісними. У дні святкування Різдва встановився звичай заломлювати різдвяний хліб – особливі прісні оплатки, які освячуються в храмах під час адвенту. І їсти його як перед святковою трапезою, так і під час привітань один одного зі святом. На початок цієї вечері ділилися таким різдвяним хлібом, оплаткою, щоб кожен із одного того єдиного хліба, як Ісус Христос, який прийшов, як наш хліб щоденний, дарує нам цей хліб щоденний, то, поділившись цією оплаткою, сідали, помолилися і сідали їсти ці споживати пісні страви. Ну і, власне, після святкової вечері проводиться добре відомий звичай – колядування, ходіння по домівках дітей та молоді з піснями і добрими побажаннями. Після споживання тої вечері ми могли собі вже і колядувати, тобто вже відбувалася вже та радість. Ще одним незамінним символом такого свята є, звичайно, вертеп, який нам розповідає про радість народження Ісуса Христа. Знаємо дуже добре, що щоб донести певні такі катехізації для народу, встановлюємо ці вертепи, сцену самого народження Ісуса, прихід трьох царів, поклоніння пастирів. І також і в нашій парафії маємо вертеп, який символізує, і ту маємо так день і ніч, які зорі, які світять, звіщають про те світло, про ту зірку, яка сходить над вертепом. Розміщаючи ці статуетки, доносимо до кожної людини ту радість, що Господь є між нами, є дуже близько нас, тому кожен має доступ навіть доторкнутися до цих статуеток. Різдво – сімейне свято, яке об'єднує за одним столом найближчих, найрідніших. У багатьох сімей є власні традиції святкування Різдва, що робить свято ще більш цінним та особливим. Головним при цьому є небагатий стіл і велика кількість подарунків, а відчуття чогось світлого та доброго. Народжений Ісус нехай панує в наших домівках, нехай панує любов, мир і спокій. Від щирого серця бажаю вам пережити якнайкраще, якнаймирніше ці свята. У цей день важливо постаратися стати добрішими до оточуючих, робити добрі вчинки і переосмислити свої дії. Католики вірять, що Різдво дає кожному можливість стати кращим і почати життя з чистого аркуша. Тож будьте кращими, а у ваших домівках нехай завжди панують добробут та любов. Веселих вам свят!